Що ми можемо починати? І я вітаю сьогодні всіх на соціально-психологічному факультеті. Я вітаю сьогодні фахівців, студентів, викладачів. Сьогодні у нас є згода доктора Мартина Діла трохи поговорити і, мабуть, презентувати свій погляд на ті події і психічне здоров'я, які на сьогодні є, і які пов'язані з воєнними діями. І, власне, це є важливий погляд, бо пан Мартін є одним із провідних світових фахівців у сфері військової психології, військової психіатрії. Good morning to everyone. Natalia is glad to greet everyone, our students and our professors. She says that our today's guest is Dr. Martin Deahl, who agreed to share his views on the issues we have here now in Ukraine, the issues of mental health and this military conflict and its influence on mental health. And we are grateful to have you here, Dr. Deahl, today here. І раді вітати. І, мабуть, сьогодні ми будемо говорити, сьогодні пан Мартін презентує, власне, лекцію, воркшоп про зцілення нації. Як на мене, то є достатньо символічно. Сьогодні в Україні День вишиванки. І я думаю, що ви бачите, що є частина учасників, які сьогодні одягли вишиванки. Це є наш символ, це є наш оберіг. І, мабуть, вишиванка – це те, що дозволяє нам відчувати себе такими ближчими до себе. Тому сподіваюся, що сьогодні це буде теж про зцілення, і це важливо. Natalia says that it is very symbolical that you joined us today, because today in Ukraine we have the day of Vyshivanka. This is, if you know what this means, these are these embroidered shirts. Okay. Some our today's guests are wearing. This is the symbol of Ukraine, which helps us to be closer to ourselves. This is like our talisman. Is it a public holiday? Чи це державне свято? Yes, it is. Yeah. Yeah. Anyway, are we good to start? Чи можемо ми розпочинати? Так, дякуємо. Передаємо слово пану Мартіну. Yeah, you take the floor. First of all, good morning, everybody. I'm sorry not to be there in person, and I'm sorry I'm not Ukrainian speaking. I tried very hard to be with you in person, but it's almost impossible at the moment for someone not sponsored by an organization to cross the border. Пан Мартін вітає нас усіх, і він каже, що йому дуже шкода, що він не зміг бути сьогодні тут особисто присутнім, хоча він доклав усіх зусиль, але деякі адміністративні питання не дали йому такої змоги. I feel very guilty talking to you about such a subject when I suspect if you're not already, you will very quickly become the experts in the subject who should be teaching us. Пан Мартін, по-перше, вибачається, що він не може говорити українською, бо він не говорить українською. А по-друге, йому важко говорити на цю тему сьогодні, тому що, власне кажучи, він вважає, наступний слайд, він вважає, що це ми повинні вчити його, а не він нас. If I perhaps explain why I'm here and how I came to be here, it might be helpful. Власне, якщо він розповість, чому він прийшов сюди, то це може бути дуже корисним.
In 1987, there was a very bad railway disaster in London when King's Cross Station caught on fire and killed 33 people. У 1987 році на вокзалі Кінгс-Крос сталася аварія, внаслідок якої там розпочалася пожежа, внаслідок якої загинуло 33 людини. I was a young doctor, just starting training in psychiatry, and I lived around the corner, and literally while I was watching television one evening, smelled smoke and went to investigate. На той момент пан Мартін був молодим лікарем-психіатром, і коли він... Вимкніть звук, будь ласка. І коли він дивився ці новини, йому здавалося, що він відчуває запах диму, і він почав досліджувати цю справу. Accidentally, I was the first doctor on the scene, and I spent the night identifying the dead, trying to identify the dead, and working with the police basically, because the people who should be doing that job didn't turn up, so it fell to me. Мартін Діл був першим лікарем на місці подій, і він провів усю ніч, допомагаючи розпізнавати тіла загиблих і співпрацюючи з поліцією, і ті люди, які мали займатися цим, не з'явилися. The following morning, I decided to go to work and try and maintain a normal routine, although I was very tired. And I worked at the Institute of Psychiatry in London, which at the time was one of the top institutions of its kind in the world, where the great and good of mental health worked. На наступний ранок він намагався продовжити свою звичну роботу у звичному режимі, хоча й був дуже втомлений. І він пішов до Інституту психіатрії в Лондоні, який на той момент був дуже визначним місцем, де працювали провідні фахівці. I wondered whether to tell my colleagues what had happened to me the night before, but actually it wasn't an issue, because although I'd washed and changed my clothes, I smelt so badly of smoke, they could tell that something bad had happened. Хоча він і переодягнувся, все одно можна було почути цей запах диму від нього, і всі колеги розуміли, що сталося щось жахливе. The word very quickly went round the institute that I'd been involved in the fire, and the great and good of mental health, the professors, their answer was to send for the chaplain, the priest, to talk to me. Чутка про те, що пан Мартін приймав участь у цих подіях, швидко розлетілося по всьому інституту, і професори запросили священника, який мав поговорити з ним про це. I'm not a religious person, but what was interesting is they simply didn't know what to say themselves. Сам по собі пан Мартін не є релігійною віруючою людиною, але що цікаво, це те, що ці всі люди не знали, що їм самим йому сказати. The priest was very kind and very friendly. I had a nice cup of coffee with him, but whether it actually made any difference, I don't know. Цей священник був дуже привітним і вічливим, і вони випили разом чашечку кави, але чи це якось допомогло, пан Мартін насправді не знає. And it made me think, what do you say to people after trauma? Does it make any difference? Can you do harm? Is there anything you can do to stop subsequent mental health problems? І пана Мартіна зацікавило таке питання. Що ж ми говоримо людям після того, як вони отримали психологічну травму, і чи можемо ми їм нашкодити, і чи можемо ми допомогти не дати цій травмі розвиватися і призвести до подальших психологічних проблем? And that really is how my research career began.
Саме з цього і почалася його кар'єра дослідника. I also happened to be in our reserve forces in the military, and in 1991 was involved in the first Gulf War with Iraq. Пан Мартін також служив у Збройних силах і у 1991 році брав участь у подіях у Перській затоці у війні з Іраком. As a young psychiatrist, I was approached by an officer commanding a war graves team who were responsible for retrieving Iraqi and UK dead. У якості психіатра він працював разом з офіцером, який був відповідальним за винесення, за збирання трупів померлих військових з одного та іншого боку. He asked if I could help his team because he anticipated that there would be psychological problems because of the work they were doing. І він запитав, чи може пан Мартін йому допомогти, тому що він розумів, що внаслідок того, чим вони займаються, у них можуть з'явитися психологічні травми. At the time, the treatment or for dealing with acute trauma was a model called psychological debriefing, which had been described by an American called Jeff Mitchell some years before. На той момент ця модель співпраці з людьми, які отримали психологічну травму, відбувалася за моделлю Джефа Мітчелла, яка називається психологічний дебрифінг. Now, some miles away, there was another war graves team, and I thought it was fair to ask their commanding officer if they wanted the same help. He was of a different opinion and basically said, go away, leave us alone. We don't want to hear your psychobabble. You'll create a problem where there isn't one. За декілька миль від місця їх дислокації працювала ще одна група, яка займалася тим самим. І коли у їхнього керівника пан Мартін запитав, чи не потрібно, він подумав, що це буде справедливо і їм запропонувати допомогу. І коли він запропонував їм допомогу, він сказав, ідіть геть своєю психологічною балаканиною, ви створюєте проблему там, де її насправді немає. Actually, when he told me to go away, it was a lot ruder than that, but I won't repeat his words. Насправді, коли він сказав забиратися, це прозвучало набагато грубіше, але пан Мартін, звичайно, не буде цього повторювати. But I asked him, could I still keep in touch with his men and see what happened to them afterwards? Але він все ж таки попросив дозволу працювати з людьми, які перебували під командуванням того офіцера, і подивитися, що з ними буде далі. So, totally by chance, we had two groups of war graves workers. We had one group who received psychological debriefing and the other group who didn't. And we were able to follow them over the next 2 years. Таким чином, ми могли спостерігати за двома групами людей, які займалися цим збиранням трупів. Одна з них отримувала психологічну допомогу у вигляді психологічного дебрифінгу, а інша ні. І ми 2 роки мали змогу спостерігати, як їхній стан буде розвиватися. And what we found is the psychological debriefing made no difference at all. In fact, it made things a little bit worse. And that's something we published in the British Journal of Psychiatry a couple of years later. І те, що ми виявили, результати нашого дослідження полягали в тому, що психологічний дебрифінг не дав абсолютно жодних результатів, що ми й опублікували у нашому дослідженні. And that triggered a big debate and a lot of argument. And I discovered if you try and throw out an existing way of doing things, an existing theory, you get yourself into a lot of trouble. Це спровокувало великі суперечки у науковому суспільстві,
І пан Мартін зрозумів, що якщо ти намагаєшся внести якісь зміни до загально прийнятого порядку дій, то ти автоматично отримуєш великі проблеми. Some years later, the war in Bosnia, in the former Yugoslavia, we were able to repeat our experiment. Через декілька років відбулася війна в Югославії колишній, і на території Боснії дослідники мали змогу повторити свій експеримент. This time, it was a prospective study, and we were able to match the soldiers in both groups, hoping that enough of them would be exposed to trauma that we would be able to compare debriefing and no debriefing in a much more rigorous way, scientific way. На цей раз це було перспективне дослідження, яке полягало в тому, щоб ці дві групи могли контактувати, і ми з більш наукової точки зору могли побачити, яка ж є різниця насправді між наявністю дебрифінгу і його відсутністю. What we found, again, was that looking at PTSD, post-traumatic stress disorder, actually the group who were debriefed, it made no difference. In fact, they were slightly worse. More of them had PTSD than the control group. І ми з'ясували, що люди з групи, яка отримувала психологічний дебрифінг, насправді з ними не відбулося або ніяких змін, або зміни спостерігалися у гіршому напрямку. But what we found also was when we looked in a broader sense, not just at PTSD, but other problems, actually there were improvements, particularly in the amount of alcohol misuse and risky behavior afterwards. Але якщо досліджувати не конкретно проблему посттравматичного стресового розладу, а інші психологічні проблеми, наприклад, зловживання алкоголем, то все-таки покращення спостерігалися. And that taught us some important lessons. In particular, that there is the consequences of trauma are much broader than PTSD, which is a very narrow, specific thing. Це навчило нас такі важливі речі, що, власне, ці наслідки, вони не можуть зводитися тільки до посттравматичного стресового розладу. Будь ласка, гортайте далі. А вони являють собою комплекс проблем. And we now know that risky behavior following traumatic events is a big issue, whether it's dangerous driving, whether it's risky sexual behavior, whether it's gambling, all sorts of things. People do silly things afterwards. And the definition or the effects of trauma go much beyond PTSD. Таким чином ми з'ясували, що людям, які побували в таких ситуаціях, їм властива ризикована поведінка, до якої належить і зловживання різними наркотичними речовинами, алкоголем, азартні ігри, необережне водіння. Тобто це не зводиться тільки до посттравматичного стресового розладу, а це, який є вужчим поняттям, а це комплекс проблем. So my research career began by accident. First of all, by accidentally being at the railway station when the disaster happened, and then totally by chance meeting the war graves teams in Iraq. Таким чином, кар'єра дослідника пана Мартіна розпочалася випадково. По-перше, з його присутності особистій на вокзальній станції, і його участі у військових діях в Іраці. In any situation like that, anyone exposed to that sort of trauma is never the same again. Everyone is changed forever. У будь-якому випадку, будь-хто, хто отримує психологічну травму, ніколи не повертається до свого попереднього стану, і вони змінюються назавжди. I didn't consider that I had mental health problems or was unwell
but some years later, and I functioned quite happily afterwards, but some years later, there was another railway fire in London, and I was asked by the television media to do a piece for them at the station. І насправді пан Мартін вважав, що все нормально, і що він не що в нього не з'явилося ніяких проблем з психічним здоров'ям. Але пройшло декілька років, і в Лондоні знову сталася аварія, пожежа на вокзалі, і ЗМІ запросили його на місце подій. I stood in front of the camera, and I was well used to doing media work, and then suddenly started shaking. Він якраз давав інтерв'ю, стояв перед камерою, і насправді він давно звик до медійних подій і публічності, але раптом почав труситися. I couldn't understand why I was overwhelmed with anxiety until I realized it was the smell of burning electrical cables from the railway fire that was identical to the smell I had experienced at my first railway disaster at King's Cross. І він не міг зрозуміти, у чому ж справа, а потім зрозумів, що усе діло було в запаху. Це був той самий запах, запах горілих електричних кабелів, який був таким самим, як і той запах, який він почув тоді під час пожежі на вокзалі King's Cross. And of course, we now know that in terms of triggering intrusive memories or flashbacks, smell is one of the most powerful stimuli there are. І тепер, звичайно, ми знаємо, що серед всіх тригерів, які можуть спровокувати оці флешбеки, спогади про травматичну подію, запах є одним з найсильніших стимулів. And for many years afterwards, in fact, up to this day, every time I go into that station, I have almost a photographic memory, an eidetic memory of where every dead body lay. І справа в тому, що тепер кожен раз, коли пан Мартін чує запах диму, він практично з фотографічною точністю згадує ті події і вигляд трупів, які валялися тоді на вокзалі. And that raises a very big issue. I didn't consider myself ill, but I clearly have residual symptoms. And when I talk about it now, to this day, I find it difficult. But the issue for you psychologists is, where do you draw that line between deciding someone is ill and needs therapy or help, or saying this is a normal reaction, just concentrate on your life and get on? І насправді, хоча пан Мартін і вважав, що з ним все в порядку, він не хворий, але йому було зрозуміло, що все-таки деякі залишкові спогади у нього лишилися. І тут виникає таке питання, а де ж провести цю межу між тим, що є нормою і що не є нормою, і де потрібно щось з цим робити, а де сказати просто живи далі. The other thing I discovered in my research career is that the illness behavior of people with psychological problems after trauma can differ tremendously. І ще одне важливий висновок, який пан Мартін зробив у своїй дослідницькій кар'єрі, це те, що симптоми у людей після травматичних подій можуть дуже сильно відрізнятися. So it's possible for two people with identical symptoms, with whatever way you wish to measure those symptoms, one will carry on leading an apparently normal life, the other will be completely disabled. І ми можемо зробити, спостерігаючи двох людей з однаковими симптомами, у них наслідки для них можуть бути абсолютно різними, тому що одна людина може продовжувати жити нормальним життям, а життя іншої людини буде порушене. And the factors that influence that illness behavior are still relatively under-researched and unknown.
І фактори, які викликають цю нездорову поведінку, досі досліджуються, вони невідомі. Whenever there's a collective trauma, like there is going on in Ukraine at the moment, the response has to be necessarily very different from dealing with an individual. І у таких випадках колективної травми реакція різних людей може бути дуже різною, і до кожного потрібен власний підхід. When there is trauma on a massive scale, the difficulty is you have lots of people trying to help and wanting to do the right thing, but they don't work together and they don't coordinate their action. Проблема в тому, що коли травма набуває таких масштабів масових, як це, наприклад, в Україні зараз відбувається, одразу ж знаходиться багато людей, які хочуть допомогти, але вони не можуть нормально це зробити, тому що їхні дії не є скоординованими. So one of the most important jobs, I believe, is coordinating all the individuals who actually want to help or are in a position to help, to make sure they all follow the same basic rules. Таким чином, пан Мартін вважає, що однією з найголовніших задач і ролей у цьому випадку є роль координатора, який організовуватиме зусилля всіх тих людей, які хочуть і можуть допомогти, для того, щоб вони усі слідували певному зведенню базових правил. And that goes way beyond health professionals. It involves all the emergency services, teachers, social workers, government and opinion formers, including, pop stars and actors even, to give a coherent public message. Таким чином, тут мова йде не тільки про професіоналів у сфері психічного і психологічного здоров'я, але й про освітян, лідерів думок, урядовців і навіть знаменитостей на кшталт поп-співаків, до яких потрібно правильно донести, як вони повинні впливати на громадськість і формувати громадську думку. So one of the most difficult jobs you will have is making the decision, where do you put the bar between what is normal and what needs help, because everyone is going to be changed by this war, and they're never going to be the same again. And actually deciding what the threshold is for needing treatment is important. Отже, найголовнішою проблемою, яка постане і перед нами, буде те, де ж саме провести цю межу між тим, що є нормою, а що вимагає лікування. І тут потрібно буде чітко розділити цей поріг, після якого людина потребуватиме лікування. I want to look at this on 3 different levels: the individual, the community, and then your society as a whole. На цю проблему можна подивитися на 3 рівнях: рівень окремої людини, індивідуальний рівень, рівень громади та рівень усього суспільства. First of all, on an individual level, I'm sure you're all aware of what is now called psychological first aid. Наступний слайд. З точки зору індивідуального рівня, потрібно дивитися на цю проблему з точки зору того, що нам відомо під назвою «Перша психологічна допомога». One of the few positive things about the collective trauma that many of your countrymen are suffering is that they are not alone. They share that trauma with many of their peers. And actually, that can be a helpful thing. Однією з найважливіших
позитивних особливостей, якщо можна так сказати, цієї колективної травми, з якою зараз стикнулися наші співвітчизники, є те, що вона розділена багатьма людьми, тобто багато хто може зрозуміти переживання і відчуття цих людей. And that can be used to positive effect in terms of help, giving help to these people. But the most important thing at the outset is to try and create a safe and secure environment. Прогортайте, будь ласка, далі. Однією з іще трохи, чи це раніше було, ладно, неважливо. І тут найголовніше для надання допомоги, це те, що ця травма розділена між багатьма людьми, може бути використане для правильного надання допомоги. І найголовнішим тут є створення безпечних та спокійних умов. And individuals knowing that they are not alone. Many people feel terribly guilty with things that have happened to them. But people, the knowledge that they are not alone can actually be used as a powerful therapeutic tool. І ось це усвідомлення людьми того, що вони не самотні у цьому, хоча навіть вони можуть відчувати якусь провину в тому, що сталося, це усвідомлення того, що вони не самотні, може використовуватися як потужний інструмент психологічної допомоги. My next slide, I think the Ukrainian slides are number 6 anyway, is an important Слайд point. номер 6. Слайд номер 6. When you deal with an individual, sometimes the trauma is not what it seems. У деяких випадках психологічна травма виглядає абсолютно не тим, чим вона може здаватися. And I will give you an example. When I was in Iraq in 2005, I was involved with a soldier who had been shot in the neck, and after attempts to resuscitate him, finally he died. Тут пан Мартін хоче розповісти історію, яка сталася з ним, коли він був в Іраці. Там був один солдат, який отримав поранення у шию, його намагалися врятувати, але він, врешті-решт, все-таки загинув. We transfused him with 32 units of blood, which came out of the bullet holes as fast as it went in, and there was blood everywhere. I had to throw my boots away afterwards. Ситуація там була жахлива, йому перелили 32 одиниці крові, але вона все витікала, тому що через рану в його шиї, і кров там була всюди, і потім пану Мартіну довелося викидати взуття. I still remember his name and his personal details, like a number of other people who died that I was involved with. And I still can't go to the I choose not to go to the national memorial for their deaths in this country because I find it too upsetting to this day. І насправді пан Мартін пам'ятає контактні дані, імена цих людей, смерть яких він бачив, в ситуації, з якими він був особисто залучений. І для нього досі важко відвідувати святкування, відвідувати дні пам'яті на честь цієї війни. Now, if I was assessed by a psychologist, and I'm sure you would all say I had elements of PTSD, you would think it was to do with the blood and the guts and the grotesque unpleasantness at the time. І якби з паном Мартіном працював психолог, можна було б подумати, що тут є деякі симптоми посттравматичного стресового розладу, і справа тут у крові. But you would be wrong.
it would be very easy for me to say that to avoid actually talking about the real issue that had traumatized me. І тут вибачаюся за переклад цього слайда, тому що тут не критикувати, а не намагатися наперед передбачити, що це за психологічна травма, тому що той психолог, який би подумав, що у пана Мартіна ці флешбеки викликаються кров'ю, він помилився б, тому що пану Мартіну було б набагато простіше сказати саме це, а не говорити про те, що він переживає насправді. The real trauma, which is almost too painful to talk about, wasn't the blood and guts. It was we had very accurate IT and access to this man's records. And the real trauma was realizing that this man had a wife and 2 children, was pregnant with a third, and that thousands of miles away back in the UK, this family would wake up to a normal life, and in a couple of hours' time, they would have a knock on the door and their family life would be destroyed forever. And it was the thought that I knew something that they didn't, and they were going to have this terrible shock. And actually, that was the real trauma that distressed me, rather than the blood and the guts. Насправді, причина цієї травми полягала не в кількості крові, а в тому, що пану Мартіну було відомо, що у цього солдата за 1000 миль звідти є дружина і 2 дітей, і дружина була вагітна 3-ю дитиною. І ось саме це усвідомлення того, що зараз ці люди живуть своїм нормальним життям, але через декілька годин вони прокинуться, хтось постукає в їхні двері і скаже їм цю жахливу новину. Саме це і хвилювало пана Мартіна. It would be very easy for me to sit in front of you as your patient and say, yes, it was the blood, it was the unpleasantness at the time, and avoid talking about the real issue, which it was the knowledge of the family situation. Таким чином, пацієнту набагато простіше сидіти перед психологом і розповідати про цей страх крові, про те, що так, неприємність цієї ситуації полягала саме в цьому, а не говорити про те, що завдає справжнього болю, про оце знання сімейних обставин цієї людини. So don't take your patients for granted. Sometimes the trauma is so painful that it's easy for them to tell you other things that and deflect attention away from the real issue. Таким чином, ніколи не поспішайте оцінювати ваших пацієнтів, тому що їм буває набагато важче говорити про те, що хвилює їх насправді і в чому полягає причина їхньої травми. And that's why, whatever your therapeutic approach is, the most important thing is a good therapeutic relationship with the patient, that they come to trust you and know you. And you may have to spend some time building up that trust before they're prepared to tell you about the issues that affect them the most. Таким чином, пораду, яку можна тут дати, ця порада полягає в тому, що з пацієнтом потрібно налагодити тісний контакт і почуття взаємної довіри, тому що таким чином пацієнт скоріше розкаже те, що хвилює його насправді. If we go on to the next slide, so that's number 7. Наступний слайд. This is something I mentioned before. Everyone is going to be affected who has been involved in conflict. People's lives will change forever. But one of the things you have to do is decide when to intervene and offer help, or when to say, actually, this is how people are after conflict, and and minimize their problem. Таким чином, усі люди, які залучені до ситуації, наприклад, до такої, яка зараз є в Україні, усі вони отримають певну психологічну травму,
І тут потрібно зрозуміти, де саме настає та межа, коли потрібно реально надавати медичну допомогу. And these are the list of factors, in my view, that should trigger an offer of help and a psychological response. Ось тут на цьому слайді є перелік тих факторів, які, на думку пана Мартіна, означають, що потрібно надавати пацієнту медичну допомогу. The important thing is to offer patients hope and explain that, first of all, a bad psychological reaction is normal in the situation, and for most people it gets better with time, but it can take time. Важливо пояснити пацієнту, що така психологічна ситуація є нормою у даних обставинах, і що з часом усе минеться, але, звичайно, для цього потрібен час. I think the things you should look for in particular are, first of all, when someone's behavior becomes risky or dangerous to others. So I mentioned before, gambling, behaving inappropriately sexually, violence, dangerous driving, excessive alcohol use, big list of risky behavior. Найголовнішим сигналом є ризикована поведінка, яка полягає у зловживанні алкоголем, небезпечному водінні, азартних іграх, насильством. І це все сигналізує про необхідність надання допомоги. And then when symptoms don't appear to be getting better or actually get worse. Або в тому випадку, коли симптоми ніяк не минають, або навіть погіршуються. When unusual symptoms appear, for example, psychotic symptoms, that's not supposed to be associated with trauma, but people can have psychotic reactions. Або у тих випадках, коли з'являються незвичайні симптоми, наприклад, психіатричні. And of course, people with an established psychiatric history are vulnerable. І, звичайно, у випадку тих людей, в яких в анамнезі є психологічні розлади. And then finally, and obviously, if a patient actually asks for help, then of course it should be offered. І, звичайно, у тих випадках, коли про це просить сам пацієнт, тоді, звичайно, йому потрібно надавати допомогу. But the important thing is to point out to your patients that, having been through an experience like your conflict, no one will ever be the same again. Але тут у будь-якому випадку дуже важливо пояснити пацієнту, що участь у подібних подіях завжди призведе до того, що людина зміниться назавжди. And that's not necessarily a bad thing. For some, the experience can actually be formative. І це не обов'язково є чимось поганим, тобто навіть такий досвід можна сприймати конструктивно. Okay. If we go on to the next slide, number 8. This is important. You will often be asked to assess someone in a crisis situation. У критичних ситуаціях часто треба робити якісь оцінки та висновки стосовно пацієнта. And it's important not to rush to a diagnosis and try and make the situation calm down. And it's amazing how the clinical picture for many patients can change after they've had a good night's sleep. І в таких випадках важливо не поспішати визначати остаточний діагноз, а створити якомога більш спокійну атмосферу, і дивовижно, наскільки гарний нічний сон може змінити клінічну картину пацієнта. And in that context, sedative medication isn't necessarily a bad thing. І в таких випадках седативні медикаменти можуть не бути потрібними.
Let me give you another example from Iraq. In 1991, in the Gulf War, when I did the work with the grave diggers, I also had to look after soldiers who were admitted to our field hospital with mental health problems. Ось ще один приклад з війни 1991 року в Іраці, у Перській затоці. Тоді у госпіталь часто потрапляли солдати, в яких з'являлися проблеми з психічним здоров'ям. There was a young officer who was very intelligent, very able, and had a glittering military career ahead of him, who was sent out to join his unit in Iraq and disappeared, literally as he got off the plane in Riyadh. І був один солдат, в який молодий, перспективний, на якого очікувала блискуча військова кар'єра. І коли він прилетів в Ірак, щоб приєднатися до своєї військової частини, він просто зник. 2 or 3 days later, he was found wandering in the desert. He had no recollection or could give no account of why he was there or what he was doing. Через 2 чи 3 дні його знайшли у пустелі, де він просто бродив і абсолютно нічого не пам'ятав, ні що він там робить, ні що з ним трапилося. He was in a very poor condition. He was dehydrated, he hadn't eaten, and had a number of physical injuries. Він був у дуже поганому фізичному стані, тобто зневоднення, він давно нічого не їв і мав декілька фізичних поранень. I admitted him into the hospital and decided that we should sedate him and just let him sleep for 2 or 3 days, feed him, rehydrate him, and just make no decision at all until things had settled down. І у цьому випадку пан Мартін прийняв рішення покласти його в госпіталь, дати йому заспокійливі засоби, щоб він міг виспатися, нагодувати його, відновити втрату води в організмі і спостерігати за ним декілька днів і почекати, поки ця ситуація стане спокійнішою. Unfortunately, we worked 12-hour shifts, and my colleague working the opposite shift had a different view of how we should behave to me. He thought patients should be discharged and moved on or evacuated as quickly as possible. На жаль, лікарі там працювали змінами по 12 годин, і лікар, який працював у наступну зміну після пана Мартіна, мав протилежні уявлення стосовно того, що потрібно робити з цим пацієнтом. Тобто він вважав, що його потрібно якомога швидше звільнити і евакуювати звідти. So the next day I turned up for work and he was gone. He'd been evacuated back to the UK with a diagnosis of schizophrenia. І на наступний день пан Мартін, коли прийшов на роботу, зрозумів, що цього пацієнта там уже немає. Його евакуювали до Великобританії з діагнозом шизофренія. To this day, I don't know what was wrong with him, but I suspect this was simply an acute stress reaction that would have resolved without any further medical help. But with that diagnostic label, this man's career and military future was destroyed. До сьогоднішнього дня пан Мартін не знає, що насправді було з тим пацієнтом, і як би розвивалася ця ситуація, але найімовірніше це був просто гостра стресова реакція. Але зрозуміло, що з таким діагнозом, як шизофренія, його майбутня військова кар'єра була зруйнована. So I think it's important to do whatever you can not to be rushed into medicalizing a problem where there isn't one, because the long-term consequences can be devastating. Таким чином, у будь-якій ситуації потрібно не поспішати розглядати щось саме як медичну проблему, тому що довгострокові наслідки на швидкоруч поставлених діагнозів можуть бути жахливими. If we go on to the next slide, number 9. So,
the most important thing to do is not make matters worse. And that includes medicalizing a problem where there isn't one. І найголовнішим у будь-якій ситуації є не нашкодити пацієнту і не поспішати розглядати його проблему з медичної, психіатричної точки зору. I've talked about psychological debriefing already, but just remember, you are going to be the experts in this field very quickly if you're not already. And people like me who come in and think they know better actually don't. І якщо тут говорити про психологічний дебрифінг, то пан Мартін переконаний, що аудиторія значно швидше стане експертами у цій справі, якщо вони досі не стали експертами, і вони будуть компетентнішими, ніж будь-які запрошені експерти, які приїдуть з якимись уявленнями, що вони знають краще. Бо насправді вони не знають, як краще. It's important to realize that whatever therapeutic model you use, don't stick blindly to a particular treatment. Be prepared to be flexible and trust your instincts. Тут важливо при дотриманні будь-якої терапевтичної моделі важливо не слідувати сліпо якимсь моделям, а завжди бути готовими, бути гнучкими, бути готовими щось змінювати і довіряти своїм інстинктам. And just remember that very few of the so-called experts who write the books have actually come under fire themselves. І пан Мартін знає дуже мало випадків, коли усі ці так звані експерти, які написали з цього приводу багато книжок, насправді брали участь у якихось військових діях. If we go on the next slide, number 10. Just a few words. We talked about risky behavior already. Лише декілька слів про цей слайд. Ми вже раніше говорили про ризиковану поведінку. I think one of the things, and the list is obvious, but one of the things I'd just point out that sometimes one of the big problems afterwards is within families and relationships, that individuals will actually test relationships by being either verbally aggressive or sometimes there'll be domestic violence, but they'll actually they'll test relationships to basically to invite rejection. Тут уже приведений цей список, власне, очевидний список симптомів ризикованої поведінки, але на чому тут потрібно заакцентувати увагу, так те на тому, що часто пацієнти, яким властива така поведінка, починають виявляти насильство, вербальне або фізичне, у побутових умовах до членів своїх сімей. І часто вони роблять це для перевірки стосунків, але насправді вони намагаються уникнути цих стосунків, зруйнувати їх. Another patient of mine, a soldier, returned from Iraq and he went to a pub one evening, got a bit drunk, but picked a fight with a group of young teenagers, knowing that he was going to lose, that he was very outnumbered, and he almost died. Один з пацієнтів пана Мартіна, який повернувся з війни, пішов якось у паб, напився там, а потім в'язався в бійку з групою підлітків, які значно переважали його чисельно. Він розумів, що він ніяк не зможе виграти цю бійку, і його так побили, що він мало не загинув. He did it knowing full well he was going to lose and get badly beaten.
Він в'язався в цю бійку, дуже добре усвідомлюючи, що він обов'язково програє і його сильно поб'ють. Almost a form of self-punishment to absolve his guilt from what had happened in his military service. Це було щось на кшталт відчуття провини і спроби отримати покарання за все те, що він робив і що трапилося з ним під час його військової служби. And over the subsequent months, although that incident was dramatic, what was worse is that verbally and psychologically he did the same to his family, and his family broke down. І на додачу до всього, протягом наступних місяців він так само виявляв ризиковану поведінку, вербальну агресію стосовно членів своєї родини, і закінчилося це тим, що його сім'я розвалилася. If we go on to the next slide, number 11. Наступний слайд. Just a word about what the British military does at the moment in these situations. When they identify that someone is exposed to a traumatic event that they think could be damaging. Ось приклад того, що у британських збройних силах роблять в таких випадках, коли військовослужбовці потрапляють у ситуації, які можуть викликати появу психологічної травми. The problem for the military is after we demonstrated that psychological debriefing didn't help subsequent PTSD, they were left wondering what to do. Насправді військовослужбовцям не дуже допомогла модель психологічного дебрифінгу, тому що вона не допомагала не допустити розвитку посттравматичного стресового розладу, і військовим службам довелося вирішувати, що ж з цим робити. So we developed a system which we call TRIM, or Trauma Risk Incident Management, which is used today. Таким чином була розроблена система контролю ризику виникнення психологічної травми, англійською мовою TRIM, яка використовується і сьогодні. It wasn't just because our army didn't know what to do with patient or soldiers who'd been traumatized. It was also because a number of soldiers actually sued the military for failing to do anything effective to help them, and it was the court action, the legal action, that drove the military to fund research to develop this system. І причина насправді полягала не тільки і не стільки в тому, що у Збройних силах не знали, що робити з такими солдатами, як у тому, що багато з таких солдатів власне подавали в суд і розпочинали судові справи з причини того, що їм не була надана необхідна допомога. So what we do is we have soldiers, not mental health professionals, but ordinary soldiers. We train them in basic principles of psychological first aid and to detect or to identify symptoms that can be generated from trauma. Тому ми, психологи, і навчили звичайних солдатів, які не є фахівцями у сфері психологічного здоров'я, за якими саме симптомами можна виявити наявність психологічної травми. If a soldier undergoes traumatic events, the commanding officer identifies one of these trained TRIM practitioners to basically just keep an eye on them and maintain contact and just watch out for the emerging symptoms of PTSD or whatever reaction they might have. Таким чином, якщо офіцер-командир бачить, що хтось з його солдат потрапив під дію травмуючих подій, він призначає натренованого
натренованого працівника, який знає принципи цього контролю ризику виникнення психологічної травми, для того, щоб він наглядав за цим солдатом і бачив, чи не з'являються у нього якісь симптоми. Does it work? Well, does it reduce the incidence of PTSD or other post-traumatic disorders? We don't know. There is still no evidence. Насправді досі немає доказів того, чи це дійсно допомагає запобігти розвитку посттравматичного стресового розладу. But there are certainly indirect benefits that we can measure, which are on the slide. And the most important thing is that it encourages an attitude of psychological mindedness within a military unit, where those thoughts and feelings are usually not discussed because they're considered unmanly. І ось, що точно відомо і що можна спостерігати, то це непрямі переваги такого методу, який ми бачимо на слайді, одним з яких є поява у військовослужбовців більш серйозної психологічної компетентності і здатності звертатися за психологічною допомогою, тому що за інших обставин це вважалося б негідним чоловіка вчинком. And importantly, you'll see the last point on the slide is that it enables individuals who are too embarrassed or ashamed to seek help to come forward and seek help. Важливий останній пункт на цьому слайді, а саме зростання кількості осіб, які звертаються за психологічною допомогою, хоча за інших обставин вони були б, їм було б соромно, і вони б соромилися робити це. If we go on to the next slide, number 12, these are the people that are forgotten, easily forgotten. So journalists, and remember, many of the journalists in Ukraine at the moment work as freelancers, and so they have no occupational health, no support, and the people they're working for have no obligation to care for them. Насправді є багато груп людей, про які мало хто думає. Ось, наприклад, журналісти, які, працюючи в таких складних умовах, можуть отримати психологічну травму, але немає ніяких фахівців, які б могли надати їм психологічну допомогу. And as the warfighting phase in your country settles down, these other three groups you're going to see in increasing numbers. So people are going to come in, contractors to rebuild your country, the emergency services, including people you may not imagine could be affected. So switchboard operators, radio operators who hear the radio communications and hear bad things on the radio. You're going to get lots of private security organizations coming in. All those people are vulnerable. Таким чином, у зону ризику потрапляє велика кількість різних груп людей, які почнуть з'являтися після того, як закінчаться власне військові дії, тобто представники різних професій, які будуть займатися і відбудовуванням, і радіозв'язком, і різні служби, приватні служби охорони і таке інше. Усі вони є групами ризику. I told you at the beginning of this talk about my involvement with the King's Cross Railway fire. That evening, one of the most upsetting things wasn't the dead and injured. It was listening to a sobbing, crying switchboard operator who was basically emotionally in bits because of what she was listening to. And what was upsetting her and what was most traumatic for me was being in central London in the rush hour and realizing that no one was in control, and that had distressed her. No one would think a switchboard operator could be affected by events,
but sometimes it's people who you would never imagine who are most affected. Насправді, у цій ситуації, про яку пан Мартін вже розповідав, найгіршим було не так спостерігати всі ці трупи, як слухати плач і схлипування диспетчера телефонного зв'язку, яка дуже близько до серця сприйняла всі ці події. І, власне, ставало зрозуміло, що ніхто нічого не контролює. Все вийшло з-під контролю. We all have a belief that when things go badly wrong, someone above us is in charge and knows what to do. And whether it's the government, the emergency services, whatever, will look after us. And the most shocking thing about King's Cross that evening was to realize that no one was in charge, no one was in control, and the situation was complete chaos for a number of hours. That was far more traumatic than the dead and injured at the station itself. І набагато більш травмуючим, ніж мертві та поранені люди на вокзалі Кінгс-Крос, тоді було усвідомлення того, що немає нікого вище, хто знав би краще, що потрібно робити. Ніхто тоді не розумів цього, ні аварійно-рятувальні служби, ні урядовці, ніхто не міг дати якихось розпоряджень, і люди, які працювали тоді там, усвідомлювали це, і для них це усвідомлення було значно більш травмуючим. Now, I'm going to talk now about community responses and the role of the psychologist. Does everybody want a short break, or shall I carry on? Чи потрібна нам перерва, чи ми можемо продовжувати? We go on. Okay. We can go on. Okay, if we go to slide 14 then. 14 слайд. Okay, so the role of the psychologist to the community. You'll all be very experienced dealing with individual patients, but you need to offer advice to your leadership as well. Отже, в чому полягатиме роль психолога у відновленні держави? Маючи великий обсяг знань і компетентність у цих справах, психологу потрібно буде також розповісти, надати консультацію урядовцям і людям при владі стосовно того, що потрібно робити. So, from the very top, it's very easy for political leaders to say the wrong thing. Політичні лідери завжди дуже легко говорять щось не те. You have a very charismatic president who everybody listens to. У нас, у українців, є харизматичний президент, якого всі раді слухати. And it's very important that when he speaks to your people, that he is careful with his words and doesn't, on the one hand, give false hope, but on the other, or diminish the scale of some of the psychological problems that people will face. He needs to balance his words very carefully, and I think needs to be advised how best to address his people. І комусь потрібно було б консультувати його з приводу того, як його слова можуть вплинути на громадськість. Йому, з одного боку, не варто, не можна давати людям якихось фальшивих надій, а з іншого боку, йому не можна применшувати значення тих наслідків, які можуть мати його слова для психологічного стану громадян. It's very important, and I'm not talking specifically about your president now, but it's important that people in that position don't behave like a superhero from a Marvel film, and make everybody else feel guilty because they cannot live up to that standard.
Тепер мова буде йти не конкретно про президента, а про будь-яких психологічних лідерів, політичних лідерів. Їм не потрібно вести себе як якісь, їм не потрібно поводитися як якісь марвелівські супергерої, тому що усі інші можуть мати комплекси з приводу того, що вони не можуть відповідати цим високим стандартам. You will all be aware of grief leadership and the role modeling and the importance of a leader, allowing people to show fear, to show distress, to show upset. Ми усі дізнаємося про таке поняття, як лідерство в горі, і необхідність того, щоб хтось показав зразок для наслідування, як потрібно виявляти страх, сум і розпач. On the one hand, it's very healthy for your president to show fear or show distress or uncertainty, but it's a very difficult balancing act between that on the one hand and showing that he's human and appearing weak on the other. So it's very difficult for politicians to set the right tone. Для президента і взагалі для політиків дуже важко балансувати між демонстрацією того, що вони також люди, які можуть бути слабкі, які можуть бути непевними в чомусь або сумніватися, і можливістю видатися слабкими. When the shooting stops, that's when the hard part starts. And if I was President Zelensky, I would actually have a psychologist in my office looking at my speeches before I spoke to make sure I get that balance right. І коли справжні труднощі почнуться після того, як закінчаться військові дії, і якби пан Мартін був на місці президента Зеленського, він би найняв собі в офіс психолога, який би переглядав його промови перед тим, як той їх зачитує, щоб цей психолог допомагав йому підтримувати цей баланс. The media have an important role to play. They sort of set the agenda and set the tone, and getting the media giving the right message is equally important. And if they get it wrong, again, it can just make matters a whole lot worse. Важливим є і висвітлення подій у засобах масової інформації, тому що, знову ж таки, якщо вони необережно ставитимуться до цього і не так подаватимуть інформацію, то це може мати дуже серйозні негативні наслідки. So, for example, in much of, and I apologize for sounding political here, but for example, in much of the West, the media message is this war has happened because Vladimir Putin is a psychopath, and that's it. But whether that's true or not, it doesn't help solve the problem. And our Western media, or certainly in the UK, doesn't go beyond that to look at what the grievances are that underpin some of Russia's anger and upset. І насправді пан Мартін вибачається, що він тут торкається політичних тем, але як в українському телебаченні, так і в британському єдине, що можна почути по телевізору щодо причин цієї війни, це те, що Володимир Путін психопат, але ніхто не йде далі цього, не розглядає наслідки, які можуть мати ці події, і наслідки і причини цих подій. It's against the nature of many psychologists to involve themselves with religion, but given that many of your people have a strong religious faith, actually involving the church and church leaders and helping them respond appropriately is really important. Насправді для психологів не дуже характерно бути віруючими людьми,
Але враховуючи те, скільки українців є віруючими, може бути тут корисним і залучення церковних лідерів і релігійних діячів, і консультування їх з приводу того, як потрібно правильно реагувати на ситуацію. And also any other opinion, anyone else who is an opinion former. So I've mentioned celebrities, sportsmen, rock stars, you know, anyone who speaks in public that people look up to need to be, they need advice on how to give the right message and say the right thing and not make things worse. І те, про що пан Мартін вже раніше говорив, усі лідери думки, знаменитості, на кшталт спортсменів, співаків, акторів і так далі, їх усіх потрібно консультувати з приводу того, як правильно висловлювати свою думку, який меседж доносити до публіки для того, щоб не погіршити ситуацію. And finally, when the shooting stops, it's important to remember how important the role of ceremony, ritual, and mourning is. And those events don't happen randomly. They need to be managed, stage managed, and orchestrated because it's a very important way to help society heal itself. І після того, як закінчаться військові дії, не можна забувати і про проведення церемоній і жалоби, тому що проведення та організація таких подій відіграє дуже важливу роль для подолання цього горя. If we go on to the next slide, number 15. So, the title of the slide, Helping Society Repair Itself, there's some important points to remember. So, a lot of people you see will have, I mentioned this earlier, will have similar symptoms, but their ability to adapt and function normally will be very different. Як уже зазначалося раніше, багато людей після цих подій матимуть симптоми психологічної травми, але їх можливість адаптуватися і жити далі буде дуже сильно відрізнятися. And it's important that you focus not solely on symptoms, but look at their adaptive strategies and encourage the positive ones and point out the negative ones and approach that in a very cognitive behavioral manner. Тому тут важливо сконцентруватися не так на самих симптомах травматичного розладу, як на адаптивних стратегіях, які з них потрібно буде використати, а які не потрібно. If we go on to slide 16, and I have to say I'm a bit embarrassed looking at this slide. I'm sorry if it appears overly political, but Тут пан Мартін вибачається за дещо, можливо, занадто сильне висвітлення політичної сторони цієї справи. The sad fact is, creating terror is a very effective way of basically grinding down the will of a population. Створення страху, залякування населення є дуже важливим фактором у підриві суспільства. The Western media depicts the Russian army as disorganized, poorly commanded, and behaving badly because of lack of proper command and control. I disagree with that. I think this is what the Russian army do in your country is totally orchestrated and planned. Західні ЗМІ висвітлюють дії російської армії як погано організовані та такі, що
ну, власне кажучи, погано організовані і з військової точки зору неправильні. Але пан Мартін повинен сказати, що це не відповідає дійсності, тому що ні, усі ці дії є дуже гарно спланованими та організованими. Because in my view, the psychological trauma this creates is more damaging than being wounded or shot in battle. На його точку зору ця дезінформація може бути набагато більш травмуючою, ніж шок та поранення під час бойових дій. And I think this is an attempt to sway public opinion and also to sway your government's opinion to make concessions, because in the end they just become so tired of it all and they just want it to stop. They will do almost anything to stop. So it's, although what the Russians do is illegal, completely illegal, sadly it is a tool which they've used before and I'm sure will use again. Але насправді це може вважатися як такий собі інструмент, який відвернення громадської думки та політичної, власне, думки, і те, що може змусити, врешті-решт, піти на поступки, тому що, хоч якими незаконними не були дії російської армії, але вони уже не раз вони не раз уже використовувалися, і цей сценарій, виявляється, працює, довів свою ефективність. And then if we go on to the next slide, number 17. Okay, so your work will really begin once the shooting stops. Насправді, роль фахівців з психологічного здоров'я розпочнеться на тому етапі, коли бойові дії закінчаться. And you will have more than enough work with your individual patients, but taking a strategic view and looking at some of these issues is equally important. І буде надзвичайно багато роботи з конкретними пацієнтами, але і погляд на проблему зі стратегічної точки зору також матиме таке ж саме велике значення. And this slide illustrates some of the issues you need to think about. На цьому слайді розглядаються деякі проблеми, про які також потрібно буде подумати. Just before your revolution in 2014, I was invited by your government to Odessa to advise on the issue of military veterans with mental health problems. Перед революцією 2014 року український уряд запросив пана Мартіна до Одеси, щоб він надав свої консультації стосовно надання психологічної допомоги ветеранам з різними психологічними розладами. The visit never happened because your government changed and I think the whole thing was forgotten. But it was clear at the time from the discussions I had that even then there were big mental health problems that were unmet amongst military veterans. І хоча цей візит йому так і не судилося статися, тому що влада змінилася і про усе це забули, але навіть тоді з обговорення цього питання ставало зрозуміло, що проблема що психіатричні і психологічні проблеми серед ветеранів війни насправді в Україні існують. So I think you should see this conflict as an opportunity to actually reshape services in a way that make them more effective and better than they were before. Таким чином, на ці події можна дивитися з такої точки зору, що це гарний шанс реструктуризувати
та перебудувати систему охорони здоров'я таким чином, щоб вона стала кращою, ніж була до цього. And also to start a national discussion about some of the feelings people have but don't like to discuss, particularly guilt, anger, and to normalize some of these feelings. І важливо буде розпочати загальнонаціональне обговорення деяких проблем, таких як особливо таких відчуттів населення і народу, як провина та гнів, і також визначити, як можна ефективно розв'язати ці проблеми. And importantly, to make the point that, or to try and do everything possible to mitigate feelings of hate and bad feelings towards Russians, Russian soldiers. It's really important because if people hate their enemy, hate always is more personally damaging in the end than any damage it does to other people. І однією з найважливіших проблем, які потрібно буде розв'язати, є саме відчуття ненависті до ворога, тому що ненависть завжди є набагато більш руйнівною для того, хто її відчуває, а не до того, на кого вона спрямована. When I was in Iraq, my commander used to say to soldiers, before you pull the trigger, when you take a shot at the enemy, just remind yourself that they have mothers too and a family, and just ask yourself, is this really necessary? And actually, that he repeated that advice many times, and it was very important. Коли пан Мартін був в Іраці, він неодноразово чув, як командир говорив своїм солдатам, що перед тим, як нажати на спусковий гачок і вистрілити у ворога, потрібно подумати про те, що у цієї людини, в яку ти стріляєш, також є матір. І він багато разів повторював це, і це насправді є дуже важливим. It's very easy to demonize the enemy, but I think separating the Russian regime from the Russian people and reminding everyone all the time that it's not the people's fault, it's the people in the regime are not one and the same, but it's very easy to confuse those two in this situation. І важливим тут є саме розділення дій режиму Російської Федерації і, власне, російського народу, тому що, хоч це і не просто зробити в цій ситуації, яка склалася, але потрібно усвідомлювати, що народ не винен у тому, що робить цього уряд. If we go on to the next slide, number 18. Слайд 18. These are really the take-home messages I want you to remember. First of all, people are going to never be the same again, but there is far more to psychological trauma than PTSD. You have to look beyond the diagnostic manual and look much more broadly. Тут, насправді, мені здається, що тут порядок слайдів не зовсім співпадає. Але добре, нічого страшного. Важливо концентруватися не тільки на саме виявах посттравматичного стресового розладу, а підходити до цієї проблеми більш комплексно. Again, remembering that everyone will be changed by this conflict, you need in your own minds and your own hearts to set the bar where you decide a problem should be medicalized and therapy offered, or whether it should be minimalized and treated as a normal reaction. Because sometimes, as I've tried to tell you, medicalizing a problem can make things worse. Потрібно чітко у кожному випадку розділяти цю межу між тим, що є нормальною реакцією, а що є психіатричною проблемою, яка потребує лікування. Я так розумію, що це 15-й слайд. Може бути. Почекай. І оскільки
і межею між тим, де потрібно розглядати проблему як медичну, а де навпаки потрібно її мінімалізувати, тому що надмірне, непотрібне лікування і визначення діагнозів може, як вже говорилося раніше, мати руйнівні наслідки. And to be realistic, Ukraine is never going to be the same again, but that doesn't mean to say things will be worse. You should see this as an opportunity to actually make the country stronger and better than before. І якщо говорити чесно, то Україна, звісно, ніколи не буде такою, якою вона була до усіх цих подій, але це не обов'язково значить, що вона повинна бути гіршою. Це навпаки потрібно розглядати як можливість перебудувати все набагато краще, ніж було раніше. And you have a big job educating everyone, your families, friends, the public and the government, to actually normalize some of the feelings that people are going to experience, to set realistic expectations, and actually to not mitigate, but to actually point out that some of the feelings of guilt, particularly, that people will have are actually normal, and make people feel comfortable talking about those things and not to be embarrassed and hide them. І тут на передній план виходить освітня функція психолога, тому що психологам і фахівцям з психічного здоров'я потрібно буде навчити своїх пацієнтів, сім'ї, друзів і навіть уряд, як потрібно ставитися до яких проблем, як не потрібно себе винити ні за що, і власне тому, що усі ці реакції, які вони можуть відчувати, є нормальними. And then if we go on to slide 19. This is really important. Just because you're mental health professionals, it doesn't mean that you're immune from problems yourself. And proper supervision and actually support is really important. І не потрібно забувати і про себе, тому що той факт, що ви є фахівцями з психологічного здоров'я, геть не говорить про те, що ви маєте якийсь імунітет до усіх цих проблем, і вам також може знадобитися допомога. And the sad thing is, certainly in the UK, that the stigma around mental health problems is worse within the profession itself, in medicine itself. Doctors are some of the least helpful people when it comes to reducing stigma. І якщо говорити про ситуацію в Великобританії, то там стигма довкола проблем з психічним здоров'ям найгірше проявляється саме серед медичних працівників. And they're very critical of their colleagues who express any mental health issues at all. Could you repeat, please, because I missed the point. Health professionals can be very unforgiving of their colleagues who show any sign of mental weakness or ill health. Thank you. І самі медичні працівники можуть бути дуже нетерпимими по відношенню до своїх колег, у яких з'являються якісь симптоми розладів або психічного нездоров'я. And then the last point is important. If you develop expertise in a particular area, so for example, me and body handling, people assume that you can cope with these issues and are immune from problems, and that's not the case. If you see so-called experts are always taken to a scene of disaster or devastation, forensic pathologists come to mind. And people always assume that they cope emotionally. And it's the ones who sometimes on the surface appear to cope best, actually under the surface don't.
І потрібно пам'ятати також і про те, що часто побутує таке хибне переконання, що у людей, які в певних травматичних сферах мають великий досвід і часто стикаються з травматичними ситуаціями, виробляється стійкість до цих ситуацій, тому що вони звикають до них. Потрібно пам'ятати, що насправді це не так, тому що, як правило, такі люди, ось, наприклад, на думку приходить приклад патологоанатомів, навіть якщо вони видаються зовнішньо спокійними, насправді все може бути геть інакше. And then if we finally go to the last slide, number 20. You've all been very patient. I've talked for too long. So I'll stop there. And if any of you have questions, and also I want to embarrass Anastasia to say publicly how grateful I am for your wonderful translation. Ну, коротше кажучи, да. Пан Мартін боїться, що він говорив занадто довго і втомив нас, але ми всі терпляче слухали і, ну, окей. Якщо в когось є якісь запитання, то він готовий їх почути. Questions, ladies and gentlemen. Питання. Колеги, чи маємо питання? Бо насправді було багато інформації і про питання, і про роздуми. Можна я декілька слів скажу, Наталія Федорівна? Хочу доцент кафедри соціальної та практичної психології, декан Соціально-психологічного факультету Ірина Тачина. Дуже була цікава зустріч. Хочу висловити величезну вдячність доктору Мартіну за те, що ця зустріч відбулася. Я знаю, скільки зусиль доклала і Наталія Федорівна, спілкуючись з доктором Мартіном, наскільки доктор Мартін зусиль докладав до того, щоб поспілкуватись наживо, але, на жаль, зустріч відбулася онлайн. З великою зацікавленістю слухала і дійсно дуже багато що відгукнулося і про те, що маємо дбати про психічне здоров'я і на рівні індивідуальному, і на рівні громади, і на рівні держави. І от у мене виникло таке запитання, просто хочеться особисту думку почути. Якщо спостерігаємо якісь певні ознаки, да, що є і виникають певні проблеми з психічним здоров'ям у близької людини, яким чином можемо мотивувати до звернення до фахової допомоги, до фахівця? Dr. Deahl, this is Irina Tachina. She is the Dean of the Faculty of Social Psychology. She wants to express her gratitude because she knows that both you and Pani Natalia made a lot of efforts to organize our today's meeting. And her question is as follows. How can we motivate our close people, our beloved people, to go and seek psychological help if we see that they have some psychological problems? First of all, you can't make them, but I think what you need to do is to try and create an environment that actually makes it acceptable to express those thoughts and feelings and not be ashamed of them. And that's where your leaders, your rock stars, your actors and so forth come into their own. I'll give you for example, I don't know if it receives publicity, if you hear anything about the UK in Ukraine at the moment, but one of our professional footballers who's quite famous, he's 17 years old, has just come out as gay, openly gay. And he's the second only professional footballer to ever do that. And it's seen as really, really important, even for those people who don't like football and have no interest, because for the gay movement, it normalizes things to have someone like that come out. So in the same way, if celebrities, public figures
talk about their own pain, their own feelings, it makes it much easier for other people to express those feelings and seek help. Otherwise, instead of feeling ashamed and hiding them. So I think creating that environment from the top down and that mindset is really important. Ну, по-перше, пан Мартін говорить про те, що в жодному разі не можна примушувати людей звертатися за допомогою, але потрібно, суперзадачею тут є створити саме те середовище, в якому усі члени суспільства не будуть соромитися своїх переживань і не будуть приховувати їх, тому що і з метою створення саме такого середовища цю проблему потрібно вирішувати зверху донизу. Тобто і роль в цьому мають відігравати усі лідери думок, усі громадські діячі. Ось, наприклад, був такий, нещодавно стався випадок у Великобританії, про який розказує пан Мартін, коли там один відомий футболіст, власне, публічно визнав свою нетрадиційну орієнтацію. І це дуже допомагає усім людям, навіть тим, які не цікавляться футболом, зрозуміти, як потрібно діяти в яких ситуаціях, і що немає чого соромитися своїх почуттів. And the point is that the impact, the national impact of a 17-year-old footballer is extraordinary. It goes way beyond football, and as you know, the whole country has listened, and it's an important positive step in normalizing his sexuality. І ось пан Мартін хоче додати, що цей 17-річний футболіст здійснив значний вплив на усіх громадян країни, навіть тих, які не цікавляться футболом, тому що це був дуже позитивний крок уперед стосовно прийняття людей з різними сексуальними орієнтаціями. When the fighting is over, and this is not the time, but your president gives the appearance of being very strong, very hard, almost like the character out of the Marvel movies. You know, he's a very positive figure, and that's needed at the moment. But when the time comes, it would be, I think, good for the whole country for him to show grief and him to show personal fragility. You know, for him to weep on television and show that it's okay to do that sort of thing. Зараз наш президент України, намагається видаватися постійно дуже сильним, дуже витривалим і стійким, ніби якийсь супергерой з марвелівських фільмів. Але пан Мартін вважає, що буде доречно, якщо після того, як закінчаться бойові дії, він покаже публіці, громадськості, що переживати і відчувати горе і плакати за загиблими – це також нормально. And because he's such a charismatic figure, he can have a big effect on public opinion and public attitudes towards psychological problems. І оскільки він є таким харизматичним лідером, його поведінка та позиція зможуть мати сильніший вплив на громадськість стосовно того, як потрібно реагувати на психологічні проблеми. Thank you. Thank you for your answer. Дякую за відповідь. Дякую. Є питання і є такий коментар, почну з питання, воно більш доброзичливе. Я, по-перше, хочу подякувати через пана Мартіна, тому офіцеру, який вважав, що психологічна балаканина не допомагає. І ми тепер завдяки тому знаємо, що дебрифінг не корисний. Він розказував історію про те, що якийсь офіцер сказав, що тут ваша болтавня не треба, і вони змогли провести якісне дослідження і довести, що
дебрифінг не є корисним і шукати альтернативи. Але я б хотіла запитати, всі ті моделі, з якими ми зараз знайомимося першої допомоги на полі бою або в екстремальних умовах, наприклад, той трім, який він рекомендував, або є ізраїльські колеги рекомендують інші моделі, вони всі дуже подібні до дебрифінгу. Вони, там багато переповідається деталей події. В чому така ключова відмінність, от, наприклад, тої моделі трім і дебрифінгу, щоб ми так розуміли, що ж тоді є корисним, якщо дебрифінг... So I will now try to translate this very, very complicated thought. First of all, Olga wants to express her gratitude to that commanding officer who said that he doesn't want all that psychological babbling. Yes. And that provided the opportunity to conduct a quality scientific research and for you. So she wants, the question is, she wants to know what is the difference, actual difference between psychological debriefing and all those models, including the TRIM model and other models which are, so you understood the question, yeah? At the heart, psychological debriefing is about making people talk about their experience, whereas all the other models and what we've moved on to today is about not making them talk about their experience until they're ready and want to. The idea that making people talk about their trauma is somehow therapeutic, that we now know is not the case, and you have to wait. And if they don't want to talk about it at all, that's fine. That's fine. But you look at the behaviors and the problems that people have in their normal lives, and you work with those, but you don't force them to talk about their trauma, which in psychological debriefing involved getting a group of people who'd had a common trauma, and they all talk about it, and they all said how it was for them. But the component of psychological debriefing, which I think is important, was the psychoeducation and warning people about excessive alcohol misuse, the risky behavior and things to watch out for when they got home. That is valuable. But in combining that with a therapy that encourages people to talk about their trauma is not. Отже, вся суть в тому, що психологічний дебрифінг передбачає спонукання людей говорити один з одним у групах про той свій негативний досвід, який вони мали. Але ті моделі, до яких, власне, фахівці прийшли зараз, і ось ця модель TRIM, вони передбачають те, що не потрібно змушувати людей говорити про свої проблеми, принаймні, поки вони не готові до цього, психологічно не готові. А потрібно за людьми спостерігати і виявляти власне, симптоми тих психологічних проблем, які могли з'явитися у них. І в психологічного дебрифінгу були деякі позитивні риси, як, наприклад, ця освітня функція, тобто стосовно певних проблем психологічних, як, наприклад, і життєвих, як, наприклад, зловживання алкоголем, що це шкідливо, що не потрібно. Але саме ця необхідність для людей говорити про те, що їх травмує, це було основною причиною, чому зараз від цього методу відмовилися. І в мене є ще один коментар, мабуть. Пан Мартін дуже щедро ділився своїм досвідом, я теж трошки поділюся. Вчора мала зустріч з 2 своїми друзями, які були поранені і повернулися з госпіталю. І є люди, з якими я ніколи більше не зустрінуся, тому що російські солдати їх вбили.
І я хочу помітити, що це не зробила російська влада. Жодного з них не стріляла російська влада особисто. Це зробили російські громадяни, росіяни, російський народ, як хочете їх називайте. Багато хто з нас має родичів в Росії, які 8 років, коли триває ця війна, які насправді вже не 100 років, а набагато більше, які розказують нам, як нам треба жити, і розказують нам, що треба вбивати наших військових, цивільних. І мені направду шкода, що пан Мартін не зміг приїхати і побачити те, що робить російський народ в Україні. І ненавидіти, злитися, не пробачати в цій ситуації – це нормально, тому що ніхто пробачення не просить. Російський народ, ніхто з російського народу не вибачається. Таких людей, які хочуть просити вибачення і які щиро жаліють про те, що відбувається. Але таких людей дуже мало направду. І це, знаєте, як цукерка в відрі гівна. Я не знаю, як ви це перекладете, але правда. So, Dr. Deahl, Olga has a commentary. I actually warned you that most Ukrainians won't support your opinion on yeah, it's difficult. It's a little bit difficult to talk about it. But actually, Olga has her personal experience of communicating with people who were wounded by Russian soldiers and people who were killed with Russian soldiers. And she disagrees with you about hatred and about lack of forgiveness, because she thinks that under these circumstances, it is normal to hate those people and not to forgive them, because they actually do not ask for forgiveness. And it is very difficult to find this line between Russian government and Russian people, because actually those Russian soldiers are the citizens of Russia, and they are the representatives of this Russian people. I totally agree, and what I was trying to say is that people who become consumed with hatred actually ends up doing more harm to themselves emotionally than it becomes counterproductive, and it becomes a damaging thing to them. But it's a normal reaction. I totally agree with that. Тут доктор Діл погоджується з тим, що це нормальна реакція, але він лише хоче сказати про те, що ненависть набагато більше шкодить саме тим, хто її відчуває, хто втягується у це відчуття, ніж тим, на кого вона спрямована. And also, sorry, I was going to say, on a practical level, you have to live with these people in the future, particularly in the east of your country. And what needs to happen is to, and again, this is a job for your leadership, but not have the same situation that we had in, for example, in Northern Ireland, with the Catholics and the Protestants fighting each other with war, terrorism for years and years and years. There has to be thought of how in the future you can peacefully coexist with people who supported Russia, for everybody's sake. Тут важливо саме те, що в майбутньому нам все одно, українцям, доведеться жити усім разом, мирно, співіснувати, наприклад, з тими людьми зі Сходу, які підтримували Російську Федерацію, тому що, щоб це не стало якимсь чимсь таким на кшталт того, що існує в Великобританії з Північною Ірландією, коли там конфлікт між католиками і протестантами, який призводив до людських втрат, затягнувся на століття. Тому тут потрібно... Це на 8 років останніх. От те, що люди не розуміли якихось базових речей, це затягнулося на 8 років. І сьогодні ситуація зовсім інша, саме тому, що ми не толеруємо такі речі.
the conflict we have now is the result of being tolerant to those opinions of other people who do not understand some basic things. So I hope you understand. Yes, yes, absolutely. And it's wrong for any outsider to come and you know, give opinions or say what should happen. But the practicality is that, you know, Russia is never going to go away. You know, the Russian people sympathetic to Russia, Ukrainian people sympathetic to Russia, aren't going to go away. And what you need to think about as a country is not to become like Israel and Palestine or Northern Ireland. You know, you know, you have a wonderful country, and the possibility is that this sows seeds for trouble for years to come. I mean, Northern Ireland went on for more than 20 years. Israel and Palestine, you know, that still is playing out. And, you know, Ukraine needs to be peace. It needs peace after all this time. And that doesn't happen automatically. It needs to be thought about. І, звичайно, пан Мартін розуміє, що як людина, яка не залучена до цієї ситуації, він не може давати якихось порад, але зрозуміло, що Україні рано чи пізно потрібен буде мир, і мир між усіма громадянами з різними точками зору, в незалежності від того, кого вони підтримували чи не підтримували, щоб Україна не повторювала сценаріїв Палестини чи Північної Ірландії. You see, Dr. Deahl, there is really a lot of disagreement. Absolutely, absolutely. Well, that's good. That's a positive thing. Насправді, звідки ця думка, що в Україні так багато людей, які підтримують Росію? Після 24 лютого їх тут лишилося не так багато. А ті, які лишилися, були вбиті російськими військовими в Чернігові, Сумах, Харкові і так далі. Як мирні громадяни, вони не виїхали? Анастасія, давайте я спробую це сказати. Насправді, після 24 лютого такого роз'єднання думок в Україні є набагато і набагато менше. І зараз є багато людей зі Сходу, які кардинально змінили свою думку. І, наприклад, багато з них були російськомовними, вони зараз принципово є україномовними. І це теж скоріше, це більше зараз про єднання, аніж про роз'єднання. І другий мій коментар чи питання, не знаю, якщо дозволите, це про те, чи доречно зараз, наскільки зараз доречно, поки ми всередині тих подій, поки ми всередині цієї війни, говорити про примирення і про зменшення ненависті, повернусь до цього. Бо на зараз з тими людьми, з якими ми працюємо і стикаємося щодня, для частини із них ненависть – це є сила жити. Це для тих людей, які зараз втратили своїх рідних дітей, чоловіків, жінок. Це теж, це сьогоднішня реалія в Україні. A very important question. But first of all, the commentaries of Natalia and Olga, they want to draw your attention to the fact that actually nowadays in Ukraine there are not so many people who support Russia, and many people even from the east are now Ukrainian speaking, although they were Russian speaking in the past. But the question is like that. Can we talk nowadays while being in the middle of these events, can we talk about peacemaking and the decrease in this hatred? Because nowadays a lot of people, for example, from the experience of Natalia, this hatred became the power to live for them. They cannot live without that.
because they have lost everything. They have lost their families, their beloved people. What to do with that? I think, as I say, first of all, you know, that's going to be a normal reaction for many people. But I think just to recognize that, you know, that alone is not going to do them, you know, eventually that will come back to affect them. And I think you just have to look at their everyday functioning. And if they function normally in life and work, then that's fine. But I think if it's affecting their life and work, if it's, so for example, I saw in Israel and Palestine, a lot of anger that was basically hatred towards Israel and the occupation that was manifested itself as domestic violence or sexual violence, which I'm talking about tomorrow. And it wasn't a problem for the individual, but it was certainly a problem for their family. So I think you have to look at the consequences of those feelings and manage those. Some people will function normally, other people will turn that anger and hatred onto their families, onto themselves sometimes. So, and work with that. Отже, пан Мартін знову повторює, що ця реакція, звісно, є нормальною за таких умов, але все-таки потрібно звертати увагу, чи ненависть не впливає на життя самої людини і чи не буде вона мати якісь негативні наслідки для її майбутнього. Тому що дуже часто такі відчуття проявляються у якості домашнього насильства, взагалі будь-якого насильства, в першу чергу стосовно сімей людей, які відчувають ненависть. І тут потрібно дивитися, чи ця людина може з цим відчуттям жити, і це не впливає на її життя і діяльність, чи це створює для неї якісь проблеми, і тоді вже потрібно з цим щось робити. Дякую. Дякую. Колеги, чи має хтось зараз нагальне бажання поставити питання? Я нагадаю, що у нас ще завтра є зустріч, і завтра є зустріч така більш вже вузько спеціалізована, але я так розумію, що все одно тема буде достатньо близькою. Чи маємо зараз питання, чи будемо дякувати, бо розумію, що ми вже так дуже і дуже скористаємося часом пана Мартіна. Якщо поки що питань немає, справді хочу подякувати, що ви знайшли час, і я дуже так сподіваюся, що сьогодні у нас у всіх буде привід подумати і скористатися вашими думками, вашими ідеями в роботі. І, зокрема, про себе скажу, все те, що ви говорили про цей індивідуальний рівень, воно дуже-дуже відгукується. Але на завтра, думаю, що будуть питання до завтрашньої лекції. For the time being, there are no further questions, but we are very grateful for you giving us your time. And you gave us a lot of material to think on. For example, Natalia says that everything you told us about working with patients on that individual level, it is very close to her personal experience. And for the time being, we express you our gratitude, but we think that tomorrow there will be more questions after our tomorrow's I'm sure. And can I just say, I've put a couple of references on each slide, and it's been very difficult to choose them because it's a huge literature on the subject, and it changes all the time. But if you say that I've given references, which most of which are freely available online, and those references themselves, those articles, are well referenced, so it gives people a way into the literature on particular aspects of the subject. Mm-hmm. You see, Dr. Deahl, I think that I've got not
the same version of those slides and presentations you Ah. have. So well, maybe you will like send us the updated version. I think of Natalia your has slides. them. But Okay, if you just we'll explain to everyone that we'll make references available, and it's references chosen for being free online. Okay, we will discuss it later, so with Okay. Natalia. І до завтрашньої презентації також там будуть джерела літератури, які були використані при підготовці, і там, звісно, не всі джерела, але пан Мартін вибрав саме ті, які є у відкритому доступі, так що можна буде дослідити цю тему. And if you could say to everyone, it's been a big honor for me to be invited to speak, and I look forward to meeting them all in person very soon. Для пана Мартіна дуже великою честю було запрошення прочитати нам цю лекцію, і він дуже сподівається на особисту зустріч, що вона станеться найближчим часом. So see you all tomorrow. Or some of До you завтра. tomorrow. Same time, yes. До Наразі свидання. до завтра, але дуже сподіваємося про візит. We hope for your visit. We hope to see you here. You will, you will. Okay, goodbye, everybody. Goodbye. Yeah, thank you. Goodbye. Bye. And thank you, Anastasia. You're brilliant. Are you going to be there tomorrow? Yeah.